Фестиваль здоров'я у Дніпрі об'єднав зірок шоу-бізу та спорту, активістів здорового способу життя, різноманітні спортивні асоціації і патрульних поліцейських, які виконували спортивні нормативи особисто і в командах. І саме цього дня в місті презентували спортивний тест активності нації. Стане та спортивний тест активності нації. Це коли люди здають нормативи. Це як була альтернатива ГТО в Совєтському Союзі. Ну, у нас має бути національний український продукт. І він є. Він доработан, він усовершенствован, і він гораздо круче, чем все остальные. И самая изюминка, самая большая изюминка этого фестиваля в том, что сегодняшние нормативы сдают не просто жители города, они их сдают совместно с патрульной полицией. Сегодня более 100 человек с патрульной полицией принимают участие в этих нормативах. То есть патрульная полиция ролью личного примера показывает, что они не только задерживают преступников, они препятствуют тому, чтобы они появлялись, популяризируя здоровый образ жизни. Патрульні не хвилюються, бо такі нормативи для них не новина. У форматі змагання це відбувається вперше. Утім, подібними вправами вони зобов'язані постійно підтримувати фізичну форму. Патрульна поліція, нацполіція, тобто ми і волонтери, будуть упражнення. Ми ще не знаємо, в принципі, як це все буде відбуватися. Надіємося, що покажемо неплохі результати. Ну, готові к екстреним ситуаціям. От, будь ласка, зараз будемо дивитися, як ми все проявимо, покажемо. Да, готовы, всегда готовы. Наша работа, служба опасная и трудна очень. Мы сдаем каждые полгода нормативы. Аплодируем! 41! 42! 43! 44! 45! Давайте к чемпиону подойдем! 46! 47! 48, 49, 50, лучший. Учасників фестивалю 21 травня підтримала і погода, і численна публіка. Люди кажуть, до спортивно підготовлених і здорових поліцейських і довіра набагато вища. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.